міністра. 25-та річниця фестивалю повітряплавання, яка проходить зазвичай в Нагарянах. І сьогодні гості з усієї України і з Європи приїхали сюди, щоб привітати людей, які розправили крила над дністровськими хвилями. Сьогодні ми запрошуємо усіх разом з нами помандрувати Могилів-Подільським районом і дізнатися, які чудові люди тут мешкають. Я взагалі не приймаю участь в змаганнях, я фріфлаєр, так називаю. Стараюся кожні вихідні виїжджати на польоти, як люди їдуть віддихати куди-небудь або просто віддихають під телевізором. Ми віддихаємо з цим крилом. Ми проводимо 20-й Кубок Дністра. Перший Кубок Дністра ми проводили в 1995 році. Була перерва проведення Кубку з 2003 по 2007 рік. Шостий, вірніше. В сьомому ми його відновили вже 10 років безперервно на Триневі свята проводимо. В небі парапланеристи схожі на мандрівників, що пливуть в повітряному човні. Але насправді вони наче птахи розправляють крила і злітають на повітряних потоках. Принцип пересування у повітрі парапланеристів дуже цікавий. Цей склон гори деякий час спрямовує вітер уверх. Ми на крила за счет спрямованого потоку цього потіку повітря вверх піднімаються на висоту там 100-200 метрів, і на цій висоті ми вже ж питаємося знайти термічний поток. Це прогріте повітря, яке нагрілося біля землі і спрямовується вверх. Воно відривається від землі, спрямовується вверх. Його швидкість з часом зростає, і вже на висотах 100-200 300 метрів ця швидкість термічного потоку досягає определеної швидкості, і можна вже туди запригнути. І накрутивши спіраль таку, в цій спіралі, тому що оцей потік, він йде циліндром, він циліндром піднімається до висоти 1-2 кілометрів. І от якщо запригнути, попасти в цей циліндр і закрутити спіраль, так називаємо, то в цій спіралі можна піднятися на висоту 1-2 кілометри. Розіграли тільки один день за результатами першого єдиного поки що дня. Лідером є Струк Микола, місто Львів. Сьогодні буде вирішальний день, поставили маршрут на Нагаряни Бар. Це відстань майже 70 кілометрів, 67, якщо точніше. А тим часом, поки парапланеристи все ж таки намагаються дійти до фінішу, громада села Нагаряни продовжує святкувати, гуляти і відпочивати. Громада села зустрічає представників не лише з Вінниччини, з усієї України і з країн Європи. Зважаючи на спеку, всі люди відпочивають, танцюють. Хтось заховався в холодочок, а хтось відпочиває на всі 100. Тому що сьогодні всі села Могилів-Подільського району приїхали сюди і показали свій колорит, свою кухню, свої вишиванки, свої звичаї. Вони ходять одне до одного, святкують, чаркують і відпочивають. А ввечері тут буде по-справжньому гаряче. Всі очікують на парапланеристів. Всі очікують на гарячі танці і всі очікують на найпозитивніші емоції. Ми також на це очікуємо. А власне посмакую гарячі.
і види в нас дуже гарні. У нас, виходить, зовсім близько Глядівський монастир. Це моє захоплення просто. Смотрю їх і задоволення від цього отримую. Вони як оберіг для дітей маленьких, їм погратися можна, бо вони приносять задоволення дітям, бо це своїми руками зроблено. Це горня, в якому робили закваску з молока. Воно постійно тут холодне, якщо кисле чи таке, то воно не портиться. Зараз ви можете побачити громада села Ногорян, громада Малів-Подільського району в очікуванні на те, щоб піднятися на повітряні кулі і подивитися на це неймовірно гарне місце. Ви можете побачити дуже багато щасливих людей, всі задоволені. І це дійсно неймовірне свято, таке в Ногорянах вперше. Добігає кінця. Попереду ще виступи Янченка, вогняне шоу, в небо запускається повітряна куля. Люди щасливі. Побільше б таких свят на Вінниччині. Любов Завалюк, Володимир Романенко, спеціально для «Власне інфо». Всім гарних травневих свят!